перетворюють ворожі трофеї на арт-об'єкти. У Кропивницькому команда айтівців та митців запустили інтернет-аукціон. Лоти для нього – це військові трофеї, які художники перетворили на ексклюзивні арт-об'єкти. Гроші від продажу йдуть на закупівлю військового обладнання для наших захисників. Щоб підтримати друзів-волонтерів, військові навіть записали відео. Вас вітає зведений підрозділ аеророзвідки 39-го батальйону. Наші друзі, волонтери з Кіровоградщини, організовують прекрасний аукціон. Просимо вас долучитись до нього, щоб робити смерть ворогам. Слава Україні! Героям слава! На цьому аукціоні лотами стали тубуси, гільзи від гармат і навіть уламки ворожого літака. На світильники та елементи декору їх перетворили троє місцевих художників. Чому чорним на чорному? Тому що про головне можна сказати без слів, та на дотик. Саме тому тут об'ємні такі динамічні лінії, які підіймаються знизу вгору і символізують ті емоції, смуток, страх, все, що відчував український народ протягом років війни. І на противагу, скажімо, цим негативним думкам, в верхній частині тубусу зображено також чорним на чорному, об'ємними літерами, вірш відомого, на мою думку, українського письменника Павла Вишебаби. Він зараз на фронті захищає нашу Україну, і цей вірш присвячений доньці. Ідея перетворювати зброю на мистецтво народилась у місцевих айтівців-волонтерів. Це вже другий такий аукціон. З військовими вони співпрацюють напряму. Хлопці почали привозити нам, так сказати, військові сувеніри, і ми вирішили, що можемо з них щось зробити. Коли ви берете участь і купуєте цей лот, ви отримуєте не лише мистецьку пам'ятку, а й ви, по суті, купуєте рації, купуєте дрони, ви дійсно можете допомагати. Сюрприз аукціону – таємний лот. Його демонструють вперше. Металевий сокіл розміщено на уламку збитого нашими захисниками ворожого літака Су-35. Ідея в тому, що український сокіл буде рвати російський метал своїми кігтями. Така от мрія кожного українця. Команді волонтерів уже вдалося закупити військового оснащення на понад 1 мільйон гривень. Про кожну витрачену гривню звітують у соцмережі. Лот отримує найбільша ставка. Ставка ця робиться на Фейсбук-сторінці. У мене на Фейсбук-сторінці. Отримує той, хто поставить більше грошей. Ці арт-об'єкти прикрасять будь-який інтер'єр – від квартири до громадського простору. А головне – допоможуть нашим захисникам бити ворога. З вірою перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».